З Ігорем Колбасіним спілкуємось на відстані. Чоловік на обсервації 3 дні. Його кімната на 6-му поверсі готелю. За одномісний номер платить 300 гривень щодня. Розповідає, що має за ці гроші. Гарячу воду має, телевізор має, вай-фай має, ліжко має, холодильник має. Номеру не виходжу, їсти приносять в коридор. Каже, провести санітарну обробку приміщення, де живе, не може. Я нічого не купував і, на жаль, з дезінфекцією просто так протираю підлогу, але ж, дезінфекторів нема. Вода, звичайна вода. Нічого такого мені не давали. Кімнату предоставили, харчування предоставили, а все інше не предоставили. Вчора приходив медпрацівник повністю в цих захисних окулярах, в цьому захисному халаті. І робили тести. Казали, що може сьогодні, може за 2 дні, кажуть, результат. Олександр Гуйван говорить, свою частину зобов'язань щодо організації обсервації виконав. Те, що від мене залежало, я повинен був надати кімнату, холодна вода, гаряча вода, білизна, телевізор, холодильник, вай-фай, інтернет є, харчування з ресторану суперове. Це я забезпечив повністю, тут питань немає. Я свої зобов'язання виконав, а влада, Розповідає, що отримав для організації обсервації від міської влади. Забезпечили в основному телефонними дзвінками, різними заходами, нарадами, консультаціями і таке інше. Це все ж чим мене забезпечили. На цих нарадах сидить дуже багато поважних чиновників, які за податки, за наші податки розказують, як ми повинні себе вести в період карантину, як ми повинні забезпечувати обсервацію і таке інше. І то вони будуть нас дивитися, перевіряти, контролювати. Начальник міського управління з надзвичайних ситуацій каже, на придбання засобів дезінфекції та захисту для працівників комунальних підприємств з міського бюджету виділили майже 300 тисяч гривень. Каже, державні закупівлі – це тривала процедура. Купити дезінфектори для обсервації не можуть. У нас, якщо вносяться зміни у постанову Кабінету міністрів і декларуємо про те, що кошти виділені, а самого механізму і порядок не міняється. Потрібно кардинально поміняти систему і дозволити головним розпорядникам коштів, тобі ж міським головам, головам іншим, сільським головам, головам територіальних об'єднаних громад здійснювати невідкладний перерозподіл коштів на ліквідацію, якщо вона класифікується як надзвичайна ситуація. Тому що, ми кажемо, кошти є, але готель-турист – це приватна форма власності, котру держава не має права ні фінансувати, ні надавати якусь зету. Оскільки готель-турист визначений як місцем обсервації, про те, що ви казали, так, ми надамо з закупленого, як без коштовну гуманітарну допомогу. Як тільки купимо, зразу ми дамо. Ігор Колбасін каже, якби не заборона покидати місце обсервації, купив би дезінфектор сам. За свою добровільну обсервацію проживання і харчування платить 485 гривень щодоби. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.